Ця заправочна станція знаходиться тут поза законом, тому що вони не погоджували ні розташування, ні самого проведення з цих робіт. Подібні заправні станції, вони підпорядковані в Києві тільки і, ну, великому бізнесу, розташовані практично по всій північній зоні нашої Хмельницької області, але ніде так немає близько до житлових приміщень, якщо Петівці. Те, що від нас, що нас стосується, і довести вашу інформацію сьогодні, вашу акцію протесту до вищих ешелонів влади, ми зараз це зробимо і будемо вимагати так само, як ви, щоб вони прибули сюди і вжили дієвих заходів.